важким кілограмом, важким... Доброго здоровечка, на зв'язку Ростислав Романів, тренер та дієтолог з євроліцензією. Ну що ж, погнали! Зараз ми з вами будемо говорити про те, як ментально зрозуміти всю силу в майбутніх результатах. Так, багато людей, які ходять сьогодні, такі напухлі, обурені, десятками кілограм зайвого жиру, з дуже поганим самопочуттям, які деколи не мають енергії навіть, щоб з вами поспілкуватися. Ви би хотіли спілкуватися з людьми, які вас оточують енергійні, позитивні, класні? Я би хотів, але дуже мало таких людей. Я хочу, щоб це відео проникало в мозок тих людей, які хочуть змін, і вони зрозуміли, навіщо вони їх хочуть. Тому що я знаю, я допомагаю вже велику кількість років учасникам клубу трансформуватись. Я бачу не лише фізичну трансформацію, я бачу також ментально, оздоровчу. Вони починають приносити більше радості оточуючим, у них зростає кар'єра, росте бізнес, вони просто дублікуються дуже швидко, вони стають енергійні. Де в них береться ця енергія? А от зараз ми про це поговоримо. Розпочнемо з пункту номер один. Багато людей думають, що лише вага та той жир, кілограми, які вони таскають, буде спалений і все. Нічого не зміниться. Насправді набагато глибша ситуація, тому що коли ви спалюєте ваш жир, по-перше, ви відновлюєте також ваші гормональні коливання. Ви відновлюєте ваш сон, тому що велика кількість людей попадають просто в інсулінорезистентність, де 4-5 ранку вони просто прокидаються просто так, на високому рівні адреналіну, кортизолу, на гіпер глікемії, тому це не жарти. І багато людей якби мінімум не висипається. Потім вони не мають енергії впродовж дня, тому що цукор то росте, то падає, то росте, то падає. Вони якби харчуються, пробують харчуватись нормально, роблять інтервальні голодування, але все до сраки, тому що нічого не працює. Немає адаптації в організмі, гормони дуже сильно розхитані. І це якраз потрібна допомога. Тому перший пункт, якщо ви спалите жир, ви ще допоможете врівноважити ваш організм. Це буде важливо для тих людей, які зацікавлені щось реалізувати у цьому житті, на славу Богу. І номер два. Пункт дуже-дуже банальний. Що таке погляд у дзеркалі? Коли ви дивитесь на себе у дзеркало, і ви бачите, наприклад, щовечора перед сном, щоранку, перед робочим днем, перед спілкуванням з іншими людьми, себе у дзеркалі, ви кажете, вау, дивись, який в нього прям, вау, які груди, вау, я це все зробив натурально, вау, а інші задивляються на мене. А коли я виставляю фоточку з Інстаграм, Ютуб, Фейсбук, там взагалі коментарі, всі кажуть, вау, оце енергія, оця енергія, яку вам просто тіло віддає в моменті. І вона віддає кожного дня, тому що ви задоволені собою, своїми результатами. Ви спробували, ви досягнули. Це ті мотивації для наступних цілей. Я думаю, це буде вас підтримувати, тому тримайтесь цього. Просто максимально. Не відпускайте, тримайтесь, добре? Пункт номер три. Він дуже важкий, особливо для розуміння. Багато людей думають, я схудну, жиру не буде, все, нема цілей. Ні, я буду краще ходити жирний, і в мене буде класна ціль. Це те саме, що ви думати переїхати в іншу країну, сидіти в тій країні, в якій ви знаходитесь, і лише казати, я туди переїду, і все, у мене все, як то кажуть, зміниться, я вже не буду мати цілей, ну нафіг. І далі робити те, що вам не подобається. Це не працює. В даному випадку, якщо ви досягнете своєї цілі, мрії, можливо, вас, як і інших учасників клубу мого супроводу приватного, де я веду їх до результату, буде мотивувати ще якийсь прогрес, тому що вони бачать свою зміну на 20, на 30 кілограм, вони кажуть, вау, я це зміг, я це змогла. І вони починають робити кардинальні кроки, вони починають йти і трансформовуватись для себе удосконаленої, удосконаленого. Вони починають діяти настільки позитивно, настільки агресивно, що я потім дивлюсь на них і кажу «Вау!». А інші учасники, які бачать їхні результати, коли я виставляю результати клубу до і після, пищать, кричать, вони хочуть, але вони не можуть. Просто схуднути може любий придурок. Ми маємо знати, чому ми хочемо це зробити. І якщо ви дивитесь це відео, якщо ви зараз переглянули, випишіть собі ці три пункти, активуйте їх прямо зараз. І використовуйте, нехай вони вас надихають. Візуалізуйте себе нового. Бачте себе нового. І це спрацює. Це спрацює, бо це спрацювало великою кількістю учасників мого клубу. Це спрацювало у мене, це спрацювало у багатьох моїх друзів, з якими я спілкуюсь, тренерів, дієтологів. Тобто ми це все в громаді знаємо, як запровадити і пустити для вас. Якщо вам цього бракувало, поставте лайк, напишіть коментар, що я вам допоміг чи ні, щоб я знав, які відео мотиваційні вам ще знімати в такому плані. Напишіть, будь ласка, для мене це дуже цінно. Для вас це просто коментар, одна секунда, для мене це дуже цінно. Якщо ви знаєте людей, які потребують, напишіть, будь ласка,
тим людям, подивіться посиланням, поширте це відео, підтримайте їх, тому що вам повернеться це. Всесвіт повертає, карма повернеться, все буде у вас чіки-пуки. Просто ті люди, яким ви допоможете, ще можуть вам потім подякувати, сказати: «Боже, дякую, що ти дав мені це відео. Дякую, що саме через того учасника чи через учасницю це відео потрапило до мене. Я зараз вже відчуваю енергію, я вже відчуваю, що я можу трансформуватися, бо деякі люди в апатії не можуть цього зробити. Я дуже дякую, що ти дивився це відео або дивилась це відео. Мені дуже приємно. Радий був познайомитись, поспілкуватись. На зв'язку був Борислав Романів, тренер та дієтолог з євроліцензією. Па-па!» Воу-воу-воу! Не поспішайте! Ще б трішки забув подарувати вам подарунок. Обов'язково в коментарях переходьте на сайт, в якому я розповідаю три великих стратегії для того, щоб змінити ваше тіло самостійно. В першому буде пункті чек-лист, в другому пункті це буде доступ до закритого вебінару, який пояснить чек-лист максимально детально. І третій це буде 15-й відеоурок закритого курсу, який розказує всю загальну інформацію про цей курс, як зробити своє тіло мрії самостійно. Підписуйтесь, заходьте, отримайте доступ. Зараз це безкоштовно.